На жаль, статистика домашнього насильства в Україні під час карантину дуже невтішна. Вона зросла у 48 разів. Тобто, за даними Національної поліції, Національна поліція приймає викликів за 2020 рік 194 486 звернень. Тобто це у середньому 17 тисяч звернень щомісяця. Штраф є основним видом покарання кривдника щодо злочину домашнього насильства. І замість того, щоб кривдник тягнув кошти з сімейного бюджету, народні депутати придумали йому покарання у вигляді соціальних робіт, громадських робіт. І також, щоб ці гроші, які він заробив на громадських роботах, вони йшли у бюджет сім'ї. Тобто для того, щоб кривдник не використовував економічне насильство щодо своєї жінки, гроші, які він заробив на громадських роботах, підуть у постраждалі. Якщо є нанесення тяжких тілесних ушкоджень або є вбивство, то тоді буде кривдник притягнений до кримінальної відповідальності. Або також зґвалтування. Сексуальне насильство – це теж домашнє насильство. І якщо є зґвалтування, тоді також чоловіка можна притягнути до кримінальної відповідальності.